Будівельний бум в Україні. Упродовж останніх 5 років у Львові з'явилося близько 200 будівельних майданчиків. Чи збережеться в 2018 році тренд на дешеву нерухомість? Та чи варто поквапитися українцям, щоб не потрапити у хвилю нового зростання цін? Далі у випуску. Серед новобудов львів'яни активно обирають собі якісне та комфортне житло. Зоряна, корінна львів'янка, уже 2-й рік вагається із вибором квартири, адже боїться, аби сім'я не влетіла у добру копійку. Проте цього року все ж таки наважиться обрати нове помешкання. Ми з чоловіком живемо з батьками вже як 2 роки і плануємо купити квартиру. Так як зараз цінова політика на квартиру знизилась, то важко просто вибрати, ну і боїмося, що у 2018 році знову цінова політика зросте. Традиційно з 2015 року первинний ринок займає більше, ніж 2/3 всіх забудов на ринку нерухомості. Близько 70% коштів зосереджені саме на новобудовах. А ось помешкання у будівлях радянського типу стрімко падають у ціні. Купівельна спроможність населення і банківська система на сьогоднішній день не дають нам змоги прогнозувати якесь зростання цін. Але сам ринок, от активність покупця, от в 2018 році у Львові дещо збільшився. Ціна на нерухомість у Львові визначається і коливанням на світовому ринку. Адже якщо у 2008 році вартість будівельних матеріалів і землі, а також витрати на зведення споруд дорівнювала 1 200 доларам, то сьогодні все це коштує близько $500. Як наслідок, вартість квартир у новобудовах знизилася. Ціни знизились. І, на мою думку, ми бачимо найнижчі ціни, які ми можемо побачити, будемо бачити там в слідуючих десятиліттях в Україні, у Львові, зокрема. Проте коштовність нового помешкання може коливатись і внаслідок покупців. Усе залежить від того, у якому районі розташована будова, якого класу та бренду. Щораз забудовники намагаються дивувати клієнтів новою родзинкою. А отже, чим кращі умови, тим кращі ціни. Це залежить також від компанії, тому що є компанії, які депінгують ринок нерухомості, відповідно, у них ціни йдуть там близько 9-10 тисяч. Є компанії, які продають близько 12-13 тисяч за квадратний метр. Є, звісно, дорожчі за рахунок бренду, наприклад, там або якогось там класу об'єкту. Економісти стверджують, якщо в цьому році збільшиться міграція населення за кордон, то це вплине і на надлишок житла, який є на ринку. Адже українці не вкладатимуть свої кошти у нерухомість. Коливання цін спостерігатиметься і у разі економічної кризи в Європі та Сполучених Штатах. На ринку якихось революційних технологій і зрушень не буде. На ринку якихось інвесторів надзвичайно великих поки що не вимальовується. Так? Тому очевидно, що таких шалених коливань, як було, наприклад, у 2009 році, у нас вже не буде. Падіння такого надзвичайно великого, напевно, теж не буде, тому що нижче собівартості ніхто не захоче вже будувати. Відтак, за прогнозами експертів, вартість житла порівняно із рухомим майном зростати не буде. А ось ціни на комерційну нерухомість можуть збільшитись уже наступного року. Валерія Рабінович, Юрій Кіс, «Правда тут».